Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Діамант у Майнкрафті, і всі ви знаєте, що 22 січня в мене було день народження, тобто місяць назад. Але я забув один подарунок показати вам. Мені один ютубер подарував ось ці. А динаміти стій, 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 стій. Якщо ти справжній українець, то ти обов'язково повинен поставити лайк та підписатися на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ще раз повторюю: якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Ну і ще одне, українці найкращі. Подивіться три динаміти. Він подарував, не знаю де він їх взяв. Е, тому давайте будемо тестувати їх. Перше, що я хочу взорвати, це ТНТ X5. Давайте о, ось тут, мабуть, поставимо, щоб подалі від а, села було. А, підриваємо і чекаємо. Один, два, три. ба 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 бам -ба. Нічого собі, оце так вибух, і я знайшов шахту, друзі. Нічого собі, я знайшов шахту. Ну, раз уж... Така шахта в нас тут є ось така длиннюча, длиннюча, вона мені подобається. А, тому, а, щоб не заблукати, я думаю, а, десь отут можна поставити блок. Ой-ой-ой, динамітик, і, друзі, давайте будемо дивитися, як він тут вибуховує. І. І. А що робиться? Я не розумію. О! Подивіться, друзі, блоки ламаються. Ой, ні-ні-ні. Треба бігти подалі. Подалі, подалі, подалі. Я сказав і... Подивіться, скільки тут блоків зламано з допомогою цього динаміту. Ну, це кручак. Це кручак. Тобто побігли тепер е, до моєї хати і будемо дивитися, що ж таке буде далі. Так, але я не можу вибратися, тому зламаю цей гравій. Давайте і поставлю блок от сюди. Все, можемо йти. А, о! Тут дивіться, динаміт. О, хаус, какой-то динамітбудівля, будинок І. А, я думаю, ми можемо поставити кудись. Ну, я не знаю де поставити. По Подивіться просто, який він гарний, боже, я не можу. Тут б, ре -ре реально будинок намальований, бачите. О, я, -я, -я, випадково, я, під... я, -я випадково підірвав. Ні-ні-ні-ні-ні. Ага, ж відкинуло, друзі. Що? Що? А Ви бачите це? Нічого собі. Оце оце церква. Подивіться, яка вона тепер велика, друзі. Вона замість нашого села тепер. Отакої, отакої. І тут у навіть є ось така дверя. Ну. Давайте спробуємо її відкрити. ну, на, на, Нажмав? Нажмав? Ще раз нажмав. Нічого не виходить і... Я. Подивіться, друзі, я пробую ламати блоки, вони не ламаються, зовсім не ламаються. О, може тут приходик якийсь то є. Я не знаю. Давайте будемо бігти зараз. Ось так позаду цієї церкви. Подивимось, може, і правда, тут щось буде цікаве, але я нічого знайти не можу. Тут реально немає проходу ніякого, двері не відкриваються, не ломаються, нічого з ними не поробиш. Але. Почекайте, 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 друзі. Ану, може тут, мабуть, як картина, знаєте, в картину можна буде пройти. Такс. Такс. Так. О! у, Друзі, друзі, А, а я це зробив! А я це зробив! Ану, подивіться, друзі! Опа, я отак ось взяв, пройшов двері ці і ось. Я у церкві. Оце масштаби! Оце масштаби, я себе почуваю, знаєте, таким маленьким-маленьким діамантиком. І а, давайте, знаєте, що зробимо? Подивіться, це ж Це ж дробина, діамантова та золота і виглядає як український флаг. І тут український флаг, і тут діамантове та О-о-о! це мені подобається. Якщо вам теж подобається, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. А давайте, знаєте, що спробуємо зробити. Ми візьмемо зараз. А, та спробуємо перестрибнути, бо тут блоки. В мене немає блоків, тут блоки не ламаються. Ось подивіться, друзі. Ламаю, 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 ламаю. Нічого не виходить. Тому, тому, що я пропоную вам зробити? Я... О, тут слайм! Друзі, подивіться, тут слайм. Опа, бачите, я стрибаю тут. Ну, тоді треба якось перестрибнути, ану, стрибаємо ось так. Не виходить, не виходить. Ану, а ось так. Бам. О, я зрозумів, як це проходити, друзі. Так, це ж паркур. Опа, все, ми пройшли, подивіться, який я тепер крутий. Залазу. О, нічого собі я швидко. Підіймаємо, підіймаюся, ну, друзі, ба-ба-ба-ба. О, тут якісь монстри. Ану, давайте подивимось на них. Нічого собі. Такі милі, хоча це рога. Здається, вони з пекла. Ні-ні-ні-ні-ні, мені це не потрібно. Так, одно, друзі. А де мені взяти якісь речі, щоб а, якраз таки взяти та вбити їх? Я не знаю. Давайте ще раз пошукаємо якісь проходики. Такс. Тут немає. Може з цієї сторони. Давайте шукати, шукаємо, шукаємо, друзі. Такс, будемо зараз оббігати усю церкву та може ми знайдемо щось цікаве. Ну тут нічого немає. Я не знаю я, І що зробити тут? А ну давайте з цієї сторони ще один раз зробимо. Так, стрибаємо. О! А я пройшов, друзі. А я пройшов? Ха, Ха! Тут є скринька. Є ось такий меч крутий. А, такий лук, друзі. Опана! Буде комусь зараз поганесенько. Тому ми беремо зараз. Будемо зараз перестрибувати цей парканчик знову діамантовий. І опа, все, перестрибнули. Тепер по діамантовим ми так швидко забираємось і починаємо просто брати та бити. Опа. Ось цих адських о, мобів. Так. О, ну лук, знаєте, дуже сильний такий. Так, починаємо бити, і. Вони не нападають на мене, вони ще. Ого, це вони тупі, друзі. Вони тупо не нападають на нас, тому що, я не знаю, рога в мозок попали. Отакоє. Давайте ось так вбиваємо. Та я думаю, коли залишиться два цих айських скелети. Не скелети, а як це? Демони, то я спробую напасти на них. Мечем вбити. І так, друзі, останні залишилися. І. Опа! Опа, тепер можна пересуватися і. О, тут троє. а ну пішов звідси. Пішов, пішов. Опа, друзі, ви бачили з трьох ударів. Я зміг його вбити. Тут зовсім з двох, І пішов, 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 друзі. І як тепер забратися наверх? Я не розумію, в мене не блоків, нічого немає. Може з допомогою стріли і. Ні. В мене цього уж точно не вийде. І я знайшов тут. Дивіться. Ось ці драбини, з допомогою яких я зможу підійматися наверх. Тому давайте ось таким чином будемо підійматися. Ось о, дуже-дуже добре. І зараз ми будемо на самому-самому верху. І думаю, тут не буде ніяк. Монстрів, і реально тут немає нікого. Ох, ну і броня в мене теж українська, як ви можете бачити, і знаєте, що тут є люки. Ану, відкриваємо незритові люки, і тут нічого немає. Це що? Це що, друзі? Мене тупо зараз обманули. Я не знаю, що тепер робити. Ану. Давайте ще раз подивимось у люки. Так, тут теж нічого немає. І якщо я зараз впаду сюди, я не зможу вибратися, друзі. Ви собі уявляєте це. Такс, отак, отак. А може, знаєте, в одному з цих проходів знову такий, а, як це сказати, а, проходик невидимий. Хоча останній люк в нас залишився і о, а тут є проход. Тому давайте зараз будемо це робити. Обережно проходимо. Як ви вважаєте, там будуть монстри чи ні, тому що я вже готовий. І так. Опа, а ну пішли! А тут нікого немає. Немає. О, оце крутяк. Але тут є важіль і я не знаю, нажимати його, нажмати чи не нажмати. Хм. Ну, давайте. На рахунок один, два, три нажмемо. Один, два, три. О, ні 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 ні, ні друзі, я лечу. Ну, звісно. <свісно> я тупо впав. Ну, все ж таки, я повернув свою церкву у нормальний розмір. Слава Богу, я це зробив. Я думав, вже, знаєте, не поверну і буде реально велика така церква в селі. Ох, ну це прикольно. Бо я думав вже монумент якийсь то великий буде, будуть, знаєте, всякі люди приїжджати дивитися на це, платити нам гроші, але не фортануло, так сказати. Але церква є. А мені... Це навіть більше подобається. Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну, а з вами був я діамант. Всім бай-бай, Слава Україні!